Всім щирі вітання на моєму каналі. Сьогодні розпочинаю своє відео зі школи Марчика. Як бачите, я знаходжуся у спортзалі, задекорованому. Я сьогодні тут волонтерю. Буде відбуватися Grandparents Day, тобто день дідусів та бабусів. Гарно все задекоровано, різні ігри на кожному столику. Сьогодні Марчика клас буде приймати участь. Це протягом тижня, різні класи, тому я в цей день згодилася на волонтерство. Це щороку відбувається в початковій школі. Пізніше будуть різні конкурси, в тому числі танці, на які дідусь і бабуся Марчика відправили зі мною. Я скористалася нагодою і пішла з Марчиком також в цей фотобус. Сфотографувались там. Вам дають 5 секунд на кожних 3 фотографії. І от ми такі вийшли на перший. Кажу, давай одну зробимо без нічого. То ось така. І така. Ну і ще з бабусею і дідусем в нього є. І з другом своїм найкращим однокласником також такі. Фото на пам'ять. Все, зі школи від'їжджаю, відволонтерила і беру вас з собою на ферму місцеву. Так як я вже майже на півдорозі зі школи, то поїду, куплю собі капусти, поквашу трішки. Надіюся, в них вже є така, такого сорту. Огірочки, можливо, зроблю ще собі малосольних більш. Побачу. Їдемо разом, будемо дивитися, що там є. Так, я вже на території ферми. Хотіла показати, як в приїзді гарно канни цвітуть. Повикладали гарбузами. Пише, що вже є капуста та для квашення. Але я з вами сьогодні трішки пройдуся. Маю час, дітки в школі. Ну, працюю сьогодні з дому і покажу, що тут. Тут у них така територія, де дерева, хризантеми, кущі, гарбузи. Далі, от там у них магазин, а там грінхаус, зелена хата, де я розсаду купувала. Хто зі мною давно, то вже знає, був не раз. Йдемо тут глянемо, що такі є з цементу. Фігури. Вони тут дуже дорогі. Ось таке телятко, наприклад, коштує $340. Олень у нас коштує 355. Отакі. Тут здоровенні гарбузи. Величезні. Оці по $30 пише. Ці по 25, такі по 15, якщо чесно, вони не дуже такі менші від тих, що за 30, ну але. А тут один за 50, ну такий, дай Боже, 40, ой-ой-ой, навіть є за 150 і за 120, подуріли, чесне слово. Ну і що з тим гарбузом робити, таким здоровенним? Так, тут ще якісь дерева. Залишилися. Так, я маю кісточки персиків на сушені, мушу їх ще висадити. Якраз випогоджується знову. Ще до 26 тепла є. Так що, попробую то зробити. Хризантеми. Але краса. Такі по $12 такого розміру. Ці вже які квітнуть, пише 2 за 20.
І там ще такий магазин. Всякі для саду, городу. Гарбузи. Ці по 18 доларів. Такий магазин. Hello. От чесник, прошу дуже. $1.75 одна голівка. Але я тут беру, щоб собі посадити на зиму. А можна і такий купити. Тут за 7.50 6 штучок. Ну, не дешевий тут чесник. Я ще свої маю якісь, але чи з нього буде щось, щоб насаджувати, я не впевнена. От такі металеві різні є. Прикраси, декорації. Це колосків, снопики такі. О, такі гарні також декорації. Не дешеві, звичайно. Ну, наприклад, такий $25. Ой, соняшники, як гарно. $6. $6. Там 3 соняшники. Такі декоративні, але краса. Ой, такі гарні кварц називаються. Ну і тут різних сортів і розмірів. Гарбузи, сквоші, патисончики, такі декоративні. Так, ці, наприклад, по $2 кожен. Такі маленькі гарбузики, $1.50. Біленькі є. А ці здалеку як грибочки. Такої форми. Чи як жолуді. 65 центів за пів кілограма, паунд. Ці такі з бородавками, як я завжди кажу. А тут $5. Чекайте, зараз табличку скину. $5 такий. Такий 6. Ну, ви зрозуміли, що на вибір дуже багато різних. Люди купують собі для декорацій біля будиночків. Також в них можна придбати мульч такий. І оці тюки. Тут хтось один з власників, напевно, проживає. Так гарно зроблено от стежинкою. Можна перейтися до магазину їх. Так що йдемо. Я вже не раз вас сюди з собою брала. Сьогодні знову. Завжди запах свіжоспечених всяких булочок. І отак виглядає їх овочева частина магазину. Так, я баклажани хочу знову. Вже 3 за 2.50 або $1 кожен. Але манюсінькі на 15 сантиметрів. На другому поверсі є такі з сувенірами. Різні майстри здають туди речами. Я колись вас брала, залишу посилання в інфобоксі. Ой, як кріп свіженький, такий для квашення. $3 такий пучок. І ще огірочки. Ось така корзинка, $4. Так, свекор мене просив капусту, також йому летос придбати. От які їхні капустини, здоровенні головки. Але для квашення повинна бути якогось спеціального сорту. Тут в них така частина, де різні закрутки, варення, мед. Гарно так задекоровано. І десь отам позаду ще є з такими кімнатними рослинами. О, до речі, 50% знижка на всі, крім кактусів. А ну йдемо глянемо тоді. Я не знаю, як це і називається правильно в народі, але я кажу кукурудза. Кактуси які.
Так, в них тут завжди черепаха жива, проживає. Заміо Кулькас, я його дуже люблю, в мене є. Ага, ось і пані черепашка. Вони кожен раз її місце тут змінюють. Ух, яка красивенна. Яка ж красивенна. Що тобі тут сьогодні дали? Здорове харчування в неї. Але глянемо, що є. Які вазонки на знижках. А де ціни? Ага, 13, тобто наполовину. Щось нічого такого немає, щоб мені сподобалося відразу. Великі дуже, мені таких величезних не треба, немає куди ставити. Тут живі квіти продають. Це з якоїсь іншої ферми сюди завозять. Я знаю, бо я їх на ярмарках зустрічаю, ці Little Red Hen. Але це просто взагалі як велюр квіточки. Селосія, чи що, $15 такий букет, але краса. Така корзина яблук, $15, подивіться, яке яблуко. Просто здоровенне. Ще одне, ого, ну і розмір. Це середньостатистичне яблуко. От така неочікуваність. Пише, що капуста, яка для квашення, доступна мішками. Якщо ви запитаєте, мішок $20. Ну, але ж мені мішка не потрібно. Думала, одну-дві капустини взяти. От, бачите, такими мішками по $20 продають. Там 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 штук. Я спитала працівників, чи поштучно. Вона каже, я тобі йду, мішок один відкрию. То я дуже вдячна, тому що мені не потрібно стільки. Візьму собі на початок дві капустини і досить. Так, беру собі ось такий ящик баклажанів, він $7. То вигідніше, ніж 3 штуки за 2,50. 6 вийде за 5, а тут 7 цілий ящик. Я їх дуже люблю. Бачите, як потрібно приглядатись. Я вже взяла ось таку коробочку за $4, а ось ці всі стоять по 5 тут. То вигідніше взяти цю. Я собі хочу ще малосольних зробити, якраз меншенькі виберу. І собі зроблю, а решта будуть на салатик. От мої покупки сьогоднішні, дві капустини, баклажани, огірочки. Це салат для сакра попросив купити. І ось при виході, якщо ви щось придбали, можна безкоштовно собі взяти все, що тут лежить. Ну, не все, а вибрати що. Так що я от таких собі хіба патисончиків візьму. Я їх навіть готувати люблю. Або цукіні, от огірки є великі. В принципі, можна цукіні взяти, щось також приготую. Зелені, правда. Потушити можна. Взяла собі 3 таких патисони і 4. Ні, 3. 3 зелених цукіні. Та достатньо. Лежать у мене кілька апельсинок, яблучка. І вирішила я, що їх посушу в дегідраторі в сушарці. І так, що роблю з яблучками? Спочатку ось таким гаджетом вирізаю серцевинку. І от таке чистеньке, кругленьке яблучко виходить. Роблю я так, тому що люблю кружечками, кружельцями їх нарізати. Для цього маю ось таку спеціальну тертку. Рукавицю, яку надягаю обов'язково, щоб не зрізати собі пушки в пальцях, як це вже було. Це така спеціальна, яка не поріже. І от таким способом натираю такі одинакові кружельця. Ось такі яблучка получилися. Апельсинки. Якщо тверда шкірка, то можна спробувати, але деякі, бачу, вже дуже такі зм'якші, то буде важко на цьому нарізати. Зараз виберу кудрега, ось ця тверденька, тоді також зроблю гарні рівненькі кружельця. Кільця такі,
вже які будуть тут різати, то ножем поріж. Який запах гарний. Апельсини – це найулюбленіші мої фрукти, які засушені. Я люблю в сушарці. Я їм як снек. Все, нарізала всі апельсинки. Недавно яблучка сушила, зараз покажу. Ще трішки, напевно, залишилось, але Катруся вже доїдає, вона їх дуже любить. От буквально на дні. Кружельцями також. Вона собі їх посипає корицею. Я зразу не посипаю, тому що я не дуже люблю. А вона любить, то собі вже пізніше посипає. Далі все викладаю на ці шари сушарки. У мене, звичайно, Косорі такий бренд. Одна з недорогих взяла колись на Амазоні на пробу, і так вже вона в мене дуже багато років. Тому що я задоволена. Апельсинки сушаться, звичайно, довше, тому що вони м'якоть мають. Але це мені не шкодить. Я кажу, запах неймовірний в хаті стоїть. Так вийшло 1, 2, 3 поверхи і з половиною апельсину. Тепер ще докладу яблучок. А загальному в мене сушарка на 5 шарів оцих. Тому не знаю, чи всі яблучка помістяться. От ще один. Не думаю, що всі помістяться. Знаю, що коли б нарізала меншими, то би більше влізло. Але мені дуже подобається, коли так кружельцями. Тому роблю саме так. Спробую якось розмістити вже все. Сушити все буду на температурі 135 по Фаренгейту, це 57 градусів Цельсія, можна 60. Ну, апельсини довго, більше 10 годин, тому ставлю навіть десь на 14, тому що в нас висока вологість. І то не зашкодить. Краще пересушити, ніж не досушити. Заодно тут покажу вам, це моя була остання гілочка, єдина гортензії. Вона так позеленіла. Я її зрізала і без води поставила у вазу. І тепер вона засохла. Буде в мене так цілу зиму гортензія тепер у вазі. Так, у нас 7 ранку. Сушилися в мене ці 5 поверхів 11,5 годин. І бачу, що достатньо. Навіть верхній шар яблучок гарно висушений. А апельсинки взагалі такі, як я люблю. Хрусткі. Бачите, які? Смакота. Їх можна навіть для декорації використовувати. На ялиночку повісити також, як ідея. Тому я люблю нарізати гарними, хоча б кілька кілець таких. Все, перекладаю баночки, які герметично закриваються. Хоча довго в нас не стоять ці засушені фрукти, ми їх любимо. І так зберігаю. Хочу всім нагадати, що тут на YouTube є допис, під яким ви можете залишати свої запитання до мене. Я планую провести прямий ефір згодом. А на сьогодні буду з вами прощатися. Всім щиро вдячна за добрі, теплі слова підтримки у коментарях. Міцного вам здоров'я, мирного неба, всіх благ і побачимось у наступному відео.